Радіти життю можна і без алкоголю. В Івано-Франківську Всесвітній день тверезості відзначили веселим забігом. Аби додати дійству, у бар запровадили специфічний дрес-код. Замість традиційних спортивних костюмів бігунам радили вбратися у яскраві та кумедні. Я вирішив привернути увагу до тверезості таким жовтим кольором в костюмі Пікачу. Я майже не вживаю алкоголь. І всім то раджу. Перед стартом музична розминка. Ось так легко та фаново готуються підкорити 3 кілометри навколо озера не лише дорослі бігуни, але й маленькі спортсмени. Наймолодшому учасникові забігу усього 5. Та він налаштований рішуче. Я теж буду бігати з дорослими. На всього озера. Попри веселість та невимушеність незвичного забігу, кажуть його організатори, цей захід має цілком серйозну мету. Передусім це пропаганда абсолютної тверезості. Забіг став такою хорошою традицією. Ми біжимо в пам'ять про героїв, і вони заслуговують значно більшої поваги. Ми біжимо, щоб підкреслити День спорту, а хочу зараз зробити забіг, щоб підкреслити безпосередньо цю тверезість. Можна бути нормальним, бавитися, веселитися, бо люди здебільшого кажуть, що мені треба вжити алкоголь, щоб повеселитися. Я своїм прикладом хочу привернути увагу до тверезості і сказати, що веселитися можна і потрібно на тверезо. Ось. Проблема алкоголізації нашого населення, вона є глобальною. На жаль, мало хто звертає увагу, на жаль, у нас є ряд стереотипів суспільних, загальносуспільних, і це стосується не тільки України, але й цілого світу. Загалом веселий забіг зібрав близько 500 учасників. Переможці визначали одразу за кількома категоріями, серед яких і найоригінальніший образ. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.